закінчили Поличаківський ремонт. Що в нас ще цього року, до кінця року, які ще масштабні ремонти по дорогах плануємо зробити? Ми, в принципі, хочемо розпочинати роботи біля нашого вокзалу. Там, як ви знаєте, епопея, експертиза, документи, тендери. Хочемо в цьому році цю роботу розпочати. По Замарстинівській роботи тривають і, слава Богу, все йде по плану. Ну і готуємося до наступного року. Це є в нас Шевченка, це є в нас Бандери. Ну і десятки ремонтних робіт вулиць по кожному району. Це, можливо, не великі вулиці, навіть той ж самий Личаківський район, вулиця Просвіти, вулиця Піскова і так по кожному району. Тобто ми більше пішли в глибину. Ті ж самі дворики, ті ж самі хідники. Тому що раніше тільки займалися магістральними дорогами, а зараз люди говорять, чекайте, ми живемо в своєму мікрорайоні, хочемо, щоб там був порядок. Об'єм надзвичайно великий, і я думаю, будемо збільшувати всі ці роботи в наступному році. Тобто для мене питання номер один – це комфорт проживання мешканців міста Львова. Щоб всі мали можливість виходити з будинку, щоб була лавочка, було якісне подвір'я. Ну і громадський транспорт в цьому році. Як ви знаєте, перші автобуси вже прийшли, очікуємо 150 автобусів, тому по кожному напрямку є надзвичайно великий об'єм роботи. Чи можна уточнити по роботах перед вокзалом, на якому там етапі зараз? Там на етапі оголошення нового тендеру, десь в середині місяця вже буде фіналізована подача документів, потім, само собою, відповідний час має бути відведений для того, щоб була акцептація. Тобто, в принципі, я би хотів, щоб ми роботи розпочали в цьому році. Але також залежить від погоди. В принципі, останні 2-3 роки, як ви бачите, ми роботи робимо і в зимовий період. Минулого року фактично на Личаківській ми зупинили роботи на 2 тижні, коли було похолодання. Так роботи тривали постійно. І це є правильно.